В обласній державній адміністрації відбулося чергове засідання робочої групи з питань допомоги чорнобильцям. Головними темами сьогоднішнього засідання стали ремонт обласного диспансеру та санаторно-курортне лікування. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Однією з головних тем засідання робочої групи став хід ремонту диспансеру для чорнобильців. Його розпочали цьогоріч за ініціативи губернатора області Юлії Світличної. Гроші на ремонт виділили з Європейського інвестиційного банку та обласного бюджету на загальну суму понад 18 мільйонів. Ремонт аварійної ділянки даху зроблений майже на 100%. Заміна всіх вікон на металопластикові вікна зроблена на 95%. У підвальному приміщенні заміна всіх інженерних мереж і комунікацій. Термін закінчення в листопаді. Всі інші заплановані роботи, за словами Ірини Пирогової, проходять без відставання від графіку. Ще одним важливим питанням для обговорення стало санітарно-курортне лікування. Цьогоріч з державного бюджету на це було виділено 5,5 мільйонів гривень, що склало 49% від потреби. Для 100% реалізації права на санаторно-курортне лікування постраждалих громадян першої категорії, які мешкають в Харківській області, за ініціативи обласної державної адміністрації з обласного бюджету додатково виділено 3 мільйони 200 тисяч гривень. Всього у поточному році заплановано оздоровити 1741 постраждалу особу, віднесену до першої категорії, тобто 100%, на загальну суму 12 мільйонів гривень. Робоча група з питань допомоги чорнобильцям створена 2 роки тому за ініціативою голови області Юлії Світличної. Рабочую группу мы собираем по необходимости, когда нужно какие-то вопросы уже, как сегодня, либо подбить итоги, что мы сделали, наметить новые проблемы, потому что они возникают регулярно. Также нарабатываем общую позицию областную, будучи в диалоге между органом власти и областной администрацией и представителями общественных организаций. Формируем пакеты для того, чтобы проблемы, которые не нашего уровня, решались в центральных органах исполнительной власти, в профильных министерствах, ведомствах. Поэтому мы очень конструктивно работаем. И я думаю, что за последние годы мы очень системно, структурно поработав, имеем уже конкретные результаты. Юлія Котелевська, Євген Сіріков. Вечірні новини.